Пане міністре, давайте поговоримо про важливу тему – доступність ліків в умовах війни. Майже 90% українських сіл не мають доступу до стаціонарних аптечних пунктів. І, власне, це досить такі значні цифри. Що можна сказати, в яких регіонах спостерігається найбільша проблема з доступністю ліків? Це стосується всіх регіонів. Чим далі від районних центрів, від великих міст, тим проблематичніше з доступом до аптечної мережі. І це свідчить про те, що люди не можуть погасити рецепт по програмі «Доступні ліки». Розуміючи таку ситуацію, Міністерство охорони здоров'я зробило декілька кроків для того, щоб наближити послугу до місця проживання людей. Перше, це ми переглянули ліцензійні умови і дозволили суб'єктам, спростили, точніше, умови для суб'єктів господарювання, щоб вони в селах відкривали свої аптечні пункти, аптеки, для того, щоб забезпечити доступність до лікарських засобів. Другий етап – це зробили умови для того, щоб могли працювати в країні у віддалених населених пунктах мобільні аптечні пункти. І вже таки поїхали в нас на Харківщині, на Черкащині. Очікуємо зараз найближчим часом Миколаїв запустить. Але в нас ціль, щоб у всіх регіонах нашої країни працювали мобільні аптечні пункти. І наступний етап – це взаємодія з Укрпоштою. І через замовлення саме через Укрпошти ми можемо доставити тепер, плануємо, що будемо доставити в будь-яку населений пункт нашої країни. Якщо говорити про прифронтові населені пункти, де ситуація зрозуміла найважча, як там зараз працюють аптеки та аптечні пункти, чи є дефіцит ліків і проблеми з доставкою? Зразу на прифронтових територіях є зона активних бойових дій, є зона можливих бойових дій. Коли ми говоримо про Харківщину, наприклад, то там на деокупованих територіях вже зроблений маршрут мобільних аптечних пунктів. Ми працюємо з бізнесом, щоб відкривалися аптеки і доставляються ще лікарські засоби, які приходять в країну як гуманітарна допомога, до центрів первинної медико-санітарної допомоги, щоб люди, які звертаються за допомогою, мали доступ до лікарських засобів. Там, де йде територія активних бойових дій, на жаль, там ускладнюється доступ до медичної допомоги, тому що постійно перебувають обстріли, відбуваються обстріли, і російські терористи обстрілюють в тому числі і заклади охорони здоров'я. І тут ми вже працюємо з нашими військовими медиками для того, щоб забезпечувати доступ людей до медичної допомоги, і без різниці військовий, цивільний, ми рятуємо життя і лікуємо всіх. Давайте поговоримо про мобільні аптеки в прифронтових регіонах та населених пунктах. По суті, це аптеки на колесах. Як вони працюють? Чи мають графік роботи та постійний маршрут? І чи здатні покрити потребу людей у медичних препаратах? На мобільних аптечних пунктах вже сьогодні можна погасити рецепти з програми «Доступні ліки». Про місце роботи і маршрути треба дізнаватись у свого сімейного лікаря або в громаді, там, де розміщується голова громади. Там зазвичай є інформація, що коли, в які дні працює мобільна аптека в даному конкретному населеному пункті. Зазвичай вони приїжджають до пункту, де розміщується чи амбулаторія, чи центр первинної медико-санітарної допомоги. І це все в комплексі. Тут лікар, який може виписати рецепт, тут відразу стоїть аптека, яка можна погасити цей рецепт. Вони вже сьогодні працюють на території Харківської області, на території Черкаської області. Очікуємо запуск уже найближчим часом на території Миколаївської області, але потенційно по кожній з областей вже відпрацьовуються маршрути, і найближчим часом ми будемо мати все більше і більше зростання кількості регіонів, в яких працюють мобільні аптечні пункти. Пане Вікторе, нещодавно стартував пілотний проект від Укрпошти та уряду. Він називається «Укрпошта аптека». І цей проект вже розпочав свою роботу на Донеччині та в окремих прикордонних регіонах Сумщини. Там, де ситуація з доступом до лікарських засобів постає найбільш гострою. І тепер люди зможуть отримати медичні препарати поштою. Як працює цей проєкт, чому взагалі виникла необхідність його створити і наскільки він зможе допомогти людям? Для прифронтових територій це були перші в нас Сумщина і Донеччина, прифронтові і прикордонні, де запрацювала саме можливість замовити лікарські засоби через Укрпошту. І сьогодні Укрпошта розширяє регіони, з якими вони працюють. Вони поширюють вже на всю територію Сумської області, Чернігівської області, Харківської області, Донеччина, Запоріжжя і Херсон.
Вже з сьогоднішнього дня вже там буде можливість на цих територіях зробити замовлення. І потихеньку-потихеньку будемо розширятись на територію всієї країни. Програма «Доступні ліки» вона передбачає ті лікарські засоби, які дозволяють, прийом яких повинен бути регулярним, зокрема для того, щоб не розвивалися інфаркти, інсульти. Зазвичай, як коли ускладнений доступ, є препарати, які знизують тиск, от коли вже геть погано або вже геть в очах темніє, то тоді тільки приймають лікарські засоби. Це не є регулярний прийом і він не робить, ну, тобто не профілактує виникнення ускладнень. А нам треба, щоб у людині вже відбувалося медикаментозне лікування, то воно повинно бути постійним. І саме коли ми говоримо про те, що є можливість замовити лікарські засоби після того, як отримав рецепт від лікаря, замовив через Укрпошту, приїхали, погасили рецепт, і в тебе є лікарський засіб на місячний прийом безкоштовно для людини віддаленого населеного пункту. Це плюс про доступність лікарських засобів, плюс для збереження здоров'я. І чи буде сама доставка безоплатною? Так, доставка буде безоплатною, замовлення буде безоплатним. І якщо ви вибираєте лікарський засіб, який повністю покривається програмою реімбурсації, то і лікарський засіб буде безоплатний. Бо в програмі «Доступні ліки» можна частково брати лікарські засоби, замовляти якісь частковою доплатою, якщо вона вартість цього препарата вища за ціну, яка реімбурсується державою. Пане Вікторе, і важливе питання щодо переліку лікарських препаратів, які можна буде замовити поштою. Чи є якісь обмеження і чи можна буде замовити рецептурні препарати? Дивіться, може, але зараз питання в тому, що ми ж запускаємося, потихеньку розширяємося. Спочатку був пріоритет на безрецептурні, щоб відпрацювати весь механізм, бо ми тільки-тільки розпочали по Укрпошті працювати. Подальшому ти звертаєшся до свого сімейного лікаря, коли отримуєш рецепт, ти будеш замовляти, і буде механізм погашення електронного рецепту або рецепту, який виписаний на програму «Доступні ліки» для безкоштовної доставки. Буде спеціальний механізм, про який ми будемо комунікувати, щоб зараз не вводити людей в оману. Так. Чи можна буде з доставкою поштою отримати препарати за програмою «Доступні ліки»? Мобільні аптечні пункти вже зараз відпускають лікарські засоби, які є у програмі «Доступні ліки» через електронний рецепт або паперовий рецепт, бо ми говоримо про прифронтові території. Нам приходиш просто, показуєш рецепт. Головне, якщо це електронний рецепт, який був виписаний через телефон, то мати з собою телефон, бо приходить смс-повідомлення. Або якщо, то працювати вже своїм сімейним лікарем. Два тижні тому президент підписав закон про легалізацію медичного канабісу. Як працюватиме ця програма? Кому і на яких підставах призначатиметься медичний канабіс? Це в нас є 6 місяців на те, щоб закон набиратиме чинності після підписання президентом, для того, щоб ми розробили всі піднормативні акти. І нещодавно ми вчергово їздили до Німеччини, в якій ця система вже працює, і пройшли з маршрутом від вирощування до аптечного пункту, до доставки до пацієнта. І будемо брати з більшість нормативно-правових актів, які працюють в країнах Європейського Союзу, для того, щоб і запустити їх в Україні. У нас чіткі є дедлайни, які документи випускаємо. І в першу чергу це буде як знеболювальні препарати для людей з хронічним болем, з складними хворобами, в тому числі онкологічними, які не можна іншими лікарськими засобами запобігти зменшення болю. Це буде право людини на гідну якість життя, навіть при наявності складних захворювань. Як буде видаватися медичний канабіс? В лікарнях чи його треба буде купувати в аптеках? І чи є це буде виробництво? Власне українське або ми будемо закуповувати канабіс за кордоном? Їх можна буде отримати виключно за рецептом лікаря в аптечному закладі або на стаціонарному лікуванні, зокрема і в паліативних відділеннях. Моя ключова задача як міністра охорони здоров'я – за те, щоб була доступність до всіх видів можливого лікування або знеболення. Питання в тому, як буде процес вирощування, більше всього, що це буде українське, оскільки, знову ж таки, чітко в законі прописано про квотний принцип, скільки ми можемо його вирощувати, як переробляти, як відслідковувати кожну рослину, яка вирощується, для того, щоб унеможливити будь-які там маніпуляції щодо незаконного обігу даного виду наркотичної рослини. Давайте поговоримо про плани на 2024 рік. Раніше ви говорили про збільшення фінансування медичної сфери цього року на 16 мільярдів гривень. Як оце збільшення фінансування відобразиться на українцях і на програмі медичних гарантій?
Пріоритет, знову ж таки, це надання медичної допомоги тим, хто страждає від рук російських терористів. Війна на порядку денному, тому основна маса коштів, яка передбачена у програмі медичних грантів, вона спрямована в ті лікарні, які лікують поранених героїв. І там значно зросли тарифи по програмі медичних грантів для того, щоб закривати повністю потребу у лікуванні, в тому числі дороговартісному лікуванні, в тому числі з пластинами, які ставлять при травматологічних операціях, щоб ніхто не потребував якихось додаткових коштів. Захищаєш державу, отримав поранення, держава повинна зробити все можливе, щоб ти отримав медичну допомогу на території нашої країни якісно і ефективно. В той же час програма «Медивак» продовжує працювати, і складні випадки ми можемо також дороговартісно і довготривало лікування відправляти на лікування за кордон. Окремий блок – це реабілітація. Ми поділили реабілітаційні процеси за рівнем складності на 4 групи, підняли тарифи, збільшили тривалість реабілітаційних циклів, які оплачує держава для того, щоб кожен герой знову ж таки міг пройти повний цикл реабілітації і при можливості повернутися повноцінно до своїх умов життя. І запустили окремі програми, це допоміжні репродуктивні технології, які дозволяють завагітніти в разі, коли не вдається завагітніти людям і отримати знову ж таки народження дитини, і ця програма вже працює, вже 12 закладів з Національної служби здоров'я України отримали контракти, і будемо надіятися, що найближчим часом в нас з'являться українці, яким ми допоможемо саме з програми медичних гарантій. Окремо блок для учасників бойових дій – це зубопротезування, окрема програма, на яку ми також цього року виділили в державі кошти, і запускаємо такий блок для наших захисників.